Шановні студенти, шановна молодь, сьогодні ми разом з вами відмічаємо дуже важливе свято в житті нашої держави. В 1919 році був підписаний акт злуки, з'єднання Західної України і Української Народної Республіки. Тоді було прийнято зразу рішення, що гербом буде тризуби. Тоді прийнято було рішення, що в нас є одна українська держава. Але йшли часи. Вони так швидко йшли, що забули, що писали і на чому підписували. І роз'єднали знову. Роз'єднали знову нашу державу на захід і схід. Але в 1939 році знову з'єднали нашу Україну вже в составі радянської держави, Радянського Союзу. І тільки в 1990 році український народ зрозумів, що він є єдиний, цілісний і єдина держава, українська держава. З 1998 року Кучма підписав указ, що кожен рік треба відмічати свято з'єднання України, українського народу. Але за те, щоб ми з'єдналися, дуже багато загибло наших воїнів. Весь час казали, що є Бендера і є москалі. Нема Бендери, нема москалів. Є Бендера-герой. Є москалі-герой, які сьогодні відвоювали нам життя. Тому є український, єдиний народ, єдина держава. І так швидко вплинув час, що сьогодні знову йде війна. Сьогодні знову йде війна за нашу землю, за нашу єдину неньку Україну. Тому сьогодні в цей день від імені адміністрації Миколаївської області я всім миколаївцям і жителям Миколаївської області і цілим Україні бажаю міцного здоров'я, бажаю великого щастя, щоб ми жили в єдиній, недивимій неньки України. Слава Україні! Героям слава! Слово надається голові обласної ради Вікторії Москаленко. Шановне панство, шановні патріоти, ті, хто сьогодні долучився відсвяткувати це дуже актуальне, це дуже важливе свято в нашій державі. Соборна Україна, ми до цього кроку йдемо. Сьогодні вона воює. Сьогодні наша країна, і ми всі з вами знаємо, що кожен з нас долучається до того, щоб вона була єдина. Кожен з нас один стоїть поряд з одним і каже про те, що ми будемо вкладувати душу і серце, те, щоб ми були єдині.